Жителька села Кременище Надія Довженко розповідає, з 23 червня не спить від хвилювання. Того дня на городі її сусіда почали будівництво якоїсь споруди. Для мене стало странним, що приїхала бетономішалка, вигружає бетон і рядом нема хазяїна. Сама вигрузила туди, там якісь труби стояли і поїхала. З'ясувалось, тут зводять 36-метрову вежу мобільного зв'язку. Жінку цей факт неабияк засмутив, адже вона переконана, це дуже негативно вплине на здоров'я місцевих жителів та екологію. Бо це загроза моєму здоров'ю, бо це загроза птицям, пчолам, які ніколи не зроблять, щоб у мене було яблучко. От, пчоли не літають, миші не плодяться. Підтримує пані Надію її сусідка Тетяна Клименко. Безумовно, перш за все, це загроза здоров'ю. Що б там не казали, що воно безпечно, які б норми не приводили СЕС, якого, до речі, зараз немає, і які вони зараз дають, це дуже небезпечно. Більше того, зараз контроль за цим випромінюванням вже діючого обладнання покладено на самих операторів. Ну, чи будуть вони собі робити шкоду і занижувати, чи якось там, да, правду казати, що вони насправді видають навкруги. А от власник ділянки Станіслав Передерій, що проживає тут же, небезпеки у встановленій вежі не бачить. Для вас це якась є шкода? Чи вам все одно? Ну, шкоди ні. Ну, в принципі, це вже проговорили. Тому більше додати нічого. Громада розповіла, що представники мобільного зв'язку ходили по селу і пропонували багатьом малозабезпеченим сім'ям встановити вежу. А погодився лише Станіслав Передерій. За словами людей, він заключив договір сервітуту, який надає право на тимчасове користування ділянкою. Селяни переконані, за встановлення вежі йому пообіцяли чималі гроші. А скільки вам пообіцяли платити в місяць за оренду? Ні, ну зачем такі компрометуючі питання? Людей обурює ще й те, що вежа буде обслуговувати не їхнє село, а сусіднє – Ходосіївку. А вони, окрім шкоди для здоров'я та екології, можуть отримати ще й фінансові збитки. Знеціниться зразу. Ця ділянка вже нічого не стоїть. Її ніколи ніхто не купить. Точно так же, як ось ці будинки. Все. Це дуже, як говориться, збитки великі понесуть люди збитки. Іменно ось ці сусіди, ну, метрів 300. Люди також бояться, що на вежі згодом з'явиться обладнання одразу декількох мобільних операторів і випромінювання стане потужнішим. За словами начальника управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Арзу Акберова, нині за законодавством не встановлюють санітарну зону навколо веж мобільного зв'язку, а заміри випромінювання проводять лише після письмових скарг. Було б вредно, воно там не стояло. Якщо є якісь жалоби, індивідуально напишіть жалобу. Тим часом селищний голова Микола Безпечний розповів, що, можливо, вежу переставлять. Уже був дзвінок від оператора, який погодився все-таки розглянути питання покриття, так, покриття щодо того, щоб знайти інше місце. Також він заявив, що перевірять законність дій власника ділянки Станіслава Передерія. Ці порушення заключаються в нецільовому використанні земельної ділянки, тому що власник земельної ділянки, який має у власності земельну ділянку, він має для будівництва і обслуговування житлового будинку. Чи перенесуть спорудження вежі мобільного зв'язку у безпечніше місце, вирішиться протягом тижня. Оксана Мосенко, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».